Відправним пунктом спортивного вікенду стане велотрек СКА на Клепарівській. У суботу там відбудеться всеукраїнський турнір із вільної боротьби пам'яті Олега Сазонова. В обидва вихідні у Лисиничах змагатимуться майстри гірського туризму. Висоту будуть підкорювати на чемпіонаті Львівщини. У суботу у Винниках влаштують екстремальний фестиваль для дітей. Сміливці на швидкість долатимуть дистанції з перешкодами на велосипедах і мотоциклах. А у неділю Львів буде півмарафонити. Стартують прутконогі учасники бігового випробування від оперного театру.